У ДТП в Ульяновському районі загинули громадяни Росії. Аварія сталася у селі Мечиславка. 42-річний водій «Мерседеса» не впорався із керуванням, внаслідок чого машина заїхала в кювет та перекинулася. 50-річний пасажир загинув на місці ДТП. Ще одного пасажира 60-го року народження з автівки визволяли надзвичайники. Його та керманича «Мерседеса» доставили в реанімацію. В лікарні водій від отриманих травм помер.